круїз-хоровод. Це не спроби відпочинку. Так у народі називають один із найпоширеніших методів впливу на підсумки голосування. Громадянин за гроші виносить із дільниці свій порожній бюлетень, а в урну кидає заздалегідь заповнений. Це і можливо, коли комісія, скажімо, навіть і фізично не може проконтролювати, якщо є виборчі дільниці, де дуже багато, так мовити, людей. На жаль, бувають такі ситуації, коли представники громадських спостережних органів, вони також певною мірою заангажовані і, на жаль, закривають очі на ті чи інші порушення. Адмінресурс – іще один метод впливу на волевиявлення. І деякі кандидати, кажуть експерти, задіють його не лише для потрібного голосування, а й для агітації. Приміром, залучатимуть комунальників чи поштарів для безкоштовного розповсюдження агіток або ж знищення матеріалів конкурентів. Якщо державні органи починають діяти в політичних інтересах, агітують, роблять сітку, ходять до людей, контролюють вибори, це використання адмінресурсу. Підкуп. Без нього теж не обійдеться. І не обов'язково, власне, виборця. Плата агітаторам за розповсюдження політичної реклами теж вважається підкупом. За це може загрожувати аж до 3 років позбавлення волі. Виняток – оплата проїзду, харчування чи телефонних розмов. Бо за свій рахунок жодна людина їздити не буде. Тому треба, щоб партія, політична сила фінансувала хоча б частково їхні поїздки в регіон. Дорога, проживання, якщо це не один день. Друге – це телефонні дзвінки. Дані витрати всі повинні бути підтверджені. Чеки – це можуть бути рахунки, які виставлені, проплачені самим агітатором, потім компенсуються. Експерти не виключають і масових фальсифікацій під час підрахунку голосів. Цілком можливі і вкидання або ж викрадення, так би мовити, невигідних бюлетенів. Можуть не поставити печатки. Часто до такого вдаються зацікавлені кандидатами члени комісії. Свідомо члени комісії не ставили печатки для того, щоб в разі, якщо не буде відповідати результат підрахунку інтересам їхнього кандидата, ці всі бюлетені були визнані недійсними і не враховувались в кінцевий результат. У поліції повідомили, уже створюють спеціальні групи для швидкого реагування на порушення виборчого процесу. У нас є розрахунки наших сил засобів, ми забезпечимо порядок, починаючи з моменту видачі бюлетенів, де ми почнемо плідно співпрацювати з окружними комісіями, охорону бюлетенів, перевозку. Охороняти порядок на дільницях матимуть право лише поліцейські. Загалом по країні їх задіють 160 тисяч. Жодних інших силових груп чи громадських формувань без дозволу поліції не допускатимуть. Безпеку та прозорість виборчого процесу та підбиття підсумків голосування обговорять і гості головної теми «Вибір». Завтра до Олени Кот завітають генпрокурор, керівники МВС, СБУ, міністр юстиції та представники громадських організацій. Не пропустіть! Рівно о 21:00.